кого не було раніше можливості зареєструватися в цих онлайн-сервісах, можливо, було складно, можливо, часу не вистачало. Зараз ми зробили це за споживача, тобто ми його реєструємо за телефонним дзвінком. Все, що треба зробити, це зателефонувати за одним з номерів контактного центру. Людині приходить смс на його телефон, смартфон, в якому вже вказано логін і пароль. Логіном є номер телефону, з якого він телефонував, а пароль він вже вводить сам, і особистий кабінет у нього зареєстрований. Тобто це спрощена реєстрація для того, щоб більше людей все-таки могли віддалено контактувати з нашою службою, отримати відповідь на будь-яке питання. З 16 березня «Миколаївгаз» працює у режимі карантину, безконтактно. Абоненти можуть прийти до відділу лише в одному випадку. Якщо у людини є необхідність отримати якусь довідку терміново, ну, є такі випадки, щось пов'язане там, ну, з ремонтами або про відсутність заборгованості, то людина може цю довідку замовити телефоном, прийти сюди і отримати її. Тобто немає скупчення людей, але індивідуально через спеціальне віконечко вона цю довідку отримати може. Еліна Луцкевич говорить, працюють у штатному режимі, в тому числі і аварійна служба. Обслуговують абонентів, як і раніше. Виключенням є ремонт мереж. Виконання таких робіт призупинили. Підприємство не зупинилося. Аварійно-диспетчерська служба працює в штатному режимі. Всі бригади функціонують. Номер 104 функціонує цілодобово. Тобто, якщо людина відчула запах газу, або у неї підозра на витік газу, або на втручання в газову систему, можна дзвонити за номером 104. Цей номер безкоштовний, функціонує цілодобово, і аварійна служба вийде за викликом. Також на аварійну службу додатково покладено функцію з обстеження мереж і газорегулюючих пунктів. Тобто вони додатково обстежують ці ГРП, ШРП на те, щоб тиск не падав, щоб він тримався, щоб газопостачання було безаварійне і безперебійне. Наклали мораторій на відключення від газопостачання. Тобто зараз не проводяться ніякі роботи з ремонту, реконструкції газових мереж, щоб уникнути цих відключень від газопостачання, щоб люди завжди залишалися з теплом, з блакитним паливом. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.